неділю 5 березня у Смілі відбувся вже традиційний відкритий шашковий турнір пам'яті Віктора Муровцева. Спортсмени-ветерани ще добре пам'ятають відомого смілянського шашиста та тренера. Молодь буде знати про нього із меморіального турніру. Учасниками змагань були дорослі шашисти зі Сміли, Черкас, Чигирина, Золотоноші. Також турнір проходив у категоріях військовослужбовці, ЗСУ, молодь з обмеженими можливостями та діти. Головним суддею змагань був керівник шахово-шашкового клубу «Вертикаль» Анатолій Карчевський. У проведенні спортивного заходу допомогли учасники волонтерського молодіжного центру будинку дитячої та юнацької творчості. Гостинно приймали учасників турніру у міському будинку культури, а організатором змагань виступило управління освіти, молоді та спорту Смілянської міської ради.